Навряд чи цей малочисельний захід, що, як свідчить афіша, присвячений 195-річчю з дня народження видатного українського та російського письменника Миколи Гоголя, можна було назвати ювілейними урочистостями. Глядацька зала була заповнена менш ніж на четверту частину, переважна більшість якої – школярі, студенти та група американських підлітків, які теж завітали до молодіжного театру подивитись на невідомого їм Гоголя. Это гениальный писатель. И то, что им написано, оно в каждое время может причинить что-то свое, дать какие-то свои оценки всему тому, что происходит. Осучаснення творів відомого класика відчувалось і в тому, що славнозвісний Хлестаков у блискучому виконанні Едуарда Хитрого брав хабарі баксами, Бобчинського та Добчинського вдягли у потерті джинси, а Чорт з диканьки витанцьовував у кросівках, демонструючи фото з плейбоя, мовляв, так потворно намалювати його міг тільки Вакула. Оригінально інтерпретовані твори Миколи Гоголя сприймались як сьогоденні, що, звичайно ж, викликало у глядачів щирий сміх та шквал аплодисментів. На жаль, у такому заході не відчувалось адміністративної підтримки, як то розповсюдження квітків та розклеювання по місту афіш. Окрім того, той, хто займався організаційними питаннями, не спромігся зазирнути навіть у шкільний підручник, щоб перевірити дату народження відомого класика, який, виявляється, народився на 5 років раніше.